вот сейчас набирается. Это Андрюха. Это братья Фиськовые. И Андрюха дальше. Ты как раз остановиться там не надо, тут классно набирается. Я просто хочу побачить, как шламбаун режется. Хорошо, снимай, сейчас шламбаун откроется. А я думал, прийду чи не прийду, так пригнувся, пригнувся, ух, упав. У мене там сильно низко, то шламбаун. Это такі форвілери детські. Яка разниця, даже на таком, ну, погонять. Що, ніхто не їде ж на ньому, не хоче тягнути. Надо вже тормозить, по чуть-чуть падає вже, щоб зарані. Представляю, це 100 кубиков или 150. Чи цепи насипив? А він ж ти вдруг, що думаєш, як машина не їде? Серйозно? Та шупи трохи. You can try. You got the